В басейні та на трибунах аншлаг. Сьогодні міряються силами плавці 4 вікових категорій – від наймолодших 7-річок до старшокласників і вчителів. Перед вирішальним стартом школярам дають кілька хвилин на розминку. Маріна, давай, ти лучше! І хоча на змаганнях вони представлятимуть різні школи, Настя бажає подрузі лише перемоги. Дівчата зізнаються, своїй дружбі завдячують саме плаванню, тому і не розлий вода. Я займаюся 2 роки плаванням. Тоже показую хороші результати. Саме швидше – це 50 метрів кроль за 35 секунд. Ми настроєні на побіду. Да, я впевнена, що ми побідемо. Взяти участь у змаганнях їх змусив не лише спортивний інтерес. Кожен із учасників розуміє, заради кого плестиме свою дистанцію. Звісно, ну, ми наслышані об герої нашим, і, звісно, ми будемо чтить пам'ять, навіть таким образом, проводя в честь нього соревнования. Для Софії такі змагання не перші. Раніше дівчина професійно займалася плаванням, тепер це стало улюбленим хобі. Любой турнір – це опит, во всякому случае, і, ну, я люблю свій вид спорту і люблю соревнования. Невід'ємною частиною життя спорт був і для Олександра Аніщенка. Полковник Сумської Альфи СБУ загинув 5 травня, рятуючи пораненого товариша з поля бою у зоні АТО. Із ініціативою влаштувати турнір його пам'яті виступила 4-та школа, в якій навчався герой. Аніщенко Олександр був не лише є випускником нашої школи, він є гордістю нашої школи. Крім того, він дійсно справжній динамівець. Він спортсмен від Бога, він займався різними видами спорту, в тому числі був активним плавцем. І ми хочемо таким чином вшанувати пам'ять, ми хочемо, щоб наші діти пам'ятали своїх героїв. Тому що Олександр Аніщенко – це дійсно людина з великої літери. Турнір пам'яті, говорять організатори, буде щорічним, аби згадка про патріота України довго жила у серцях сумчан. Анна Світлична, Віталій Вірченко, АТВ.